Mama, I'ma be a rock star. Lights, lights, camera, action. Lights, lights. Mama, I'ma be a rock star. Lights, lights, camera, action. Lights, lights. Mama, I'ma be a rock star. Hit it like a hitter when I make you drop. Get a party up the rock around the way nobody's licking like a makeup when I'm. Що ти собі воду не возиш, Колян? Все рівно просиш. Та ми собі на запивать просто взяли, ми, блядь, ми собі на запон, потім що ми будемо, блядь, чим будемо водку? Хуєм запивати? Ти собі потім поїдеш домой, тобі батьки мать дасть їсти, а ми будемо далі пити, блядь. У мене є проста вода, я тобі дай дам. Дай простої води, йоб. Але, блін, не просить. Та ні, хай возить з собою просто. Ти з собою, вас... ти постійно просто. Хотів би вона лишить за півону. Давай, Колян, покажи, як ти навчився. Ай, ще раз давай. Ай, ще раз. Казав, навчився, а щось не виходить. О, молодець. В Каліна, кстати, новий БМ. Свій Галіму він продав за штуку 500, купив лучий за штуку. За штуку 700. Штуку 700, да? Киданув пацана якогось, да, виходить? Ну. Кидать же ж нехорошо, Каля. Нормально? Кидать же ж нехорошо, Каля. Нормально? Що, Колян, случилось? Що, мама тато не вишивала, то я, блядь, вишивала. Або скейт, блядь, тебе вишиваю, понял? Малыш. Я, блядь. Їдеш? Давай. Руки не хочу, щоб тебе бачити. Пожалуйста. Чувак, за тебе заступаються там вроді. За тебе заступаються. Тіпи. Ох, блядь. Спокойно, що ви робите? Нахуя ти його трогаєш? Нахуя ти його трогаєш? Моє діло какое? Просто моя нахуя на дітей, сука. Ти ж він не трогав малого ні разу. Нахуй мені вообще, сука, дитсько базарить так, нахуй, він, сука, ти представитель, сука, вулиці, блядь. Успокойся, все. Ти будеш, он, сука, ти представитель, сука, вулиці, блядь. Успокойся, все. Ти будеш мені говорити, нахуй, ти будеш учити, сука, дітей. Я про лицо запомнив. Давай, запомни, можешь сфотографировать, нахуй. Да, так что я не буду учипать, нахуй. Улица, блядь. Тебе рассказать, что такое улица, блядь. Слышь ты, в очках, блядь, черный. А все, не лезь. Ты выкидал малого велика? Да успокойтесь, пацаны, что вы буяли? Выкидал малого велика? Добрый. Велика твоего выкинул? Все, чиночество. Пошли, нахуй, блядь. Дикую, блядь.
хлопці. Я хотів не так. Нікого хотів. Нам іспортували забічку время. Ми не іспортували. Наоборот, давайте. Наступіть, наоборот, чіть. Мали ж катайці, все ж перейшло. Хай влізе, мали китайці, нахуй. Хай влізе, сука. Але що велика викидає? Ну, що, дівка, слиш, я зараз тобі тут телефон, сука, в очко затусую, блядь. Та ні, та що байк відкинув, це неправильно було, звісно, але нос не нас було розбирати. Дітям дай перше. Ні, це правильно, так, байк викинув. Чого, блядь, вийобується, блядь? Слышиш, кинув п'яло, блядь, притурок, блядь. З цим я согласен, що домало він. Ну що, їбав там того? Ну що, спокійно. Я не знаю, мені не потрібно. Буде інтересуватися. Мене звуть Артема Катан. Я думаю, що він б'ять. Ребята, давайте жить дружно. Я считаю, что с моей стороны это уже, блядь, достаточно. Я думаю, что... Ему, походу, недостаточно. Уже ему телефончик из там, что-то прикусывать, блядь, на укромное место, блядь. Ну, в натурі, хлопці, ну подивіться, ну то... це ж зручно, блядь, ну дитина, блядь, ну як би ти подивився? Так, ну байк не треба кидати, це реально, типу, це було неправильно. Тобі я до нього візьми за ухо, скажи, блядь, малий, не чуди, та й все, не, блядь. Дітям дорогу. Дітям, кайоці катаються. Паню, Колян, може тепер кататися тобі? Це, що, як ти думаєш, правильно розбив нос твому, а цьому, а біділю? Як правильно сказати той, хто обідав? Обідчику. Твоєму правильно поступив, що розбив нос твоєму обідчику чи ні? Я хер не знаю. Я думаю, що битися не треба. Да, типу, але, ну, але... Я був сам неправильно. А і байки не треба було. Ні, типу, бити не треба було, але типу, тут він теж неправильно зробив, що байки. Я неправильно, правда. Да, такі ситуації. Ой, треба в чергу ставати, типу, а не так літати просто. Да, ну він по очереді катається. Ні, малий, да, він тупить жорстко, він тупо літає, він всіх підрізає. Да, да, і ти розумієш, що ти, типу, я на тебе залечу на скетчі, тобі, в принципі, похуй буде, а я б твій руль їбусь головою, типу, виб'ю собі зуб, блядь, і мені буде хуйово. Але я в нього попросив на вибачення, все, блядь. Ні, ну бачиш, от, типу, вийшло, що я все хорошо. Він же ж вибачився. Зі сторони ребята захотіли, от, типу, такої дві руки справити. Да, в це типу, фіал. Ну, то це якби теж, типу. Не відправ. По очереді, все, от, до нього ж претензій немає, він собі залетів нормально, нікому не мішає. Ну, бо я тобі ждав, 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 ждав. Бач, пул маленький, треба по черзі кататися. Вот что бывает, когда места мало, да? Ну. Хай строить нам більше. Ну, согласен, але, блядь, пока вони все построїть, не хочуть, то, блядь, вже ці нахуй скейті позакидають. Це точно. Реально не ужиться, типу, тут. Тут тільки треба пропускати друг друга, по-іншому ніяк. А ти подрізаєш всіх. Але ти вибачився. Ну, я вибачився. Бля, він теж протупив, коротко. Ну, короче, це таке в житті. Ладно, я кататься. Неправильно. Треба спочатку вилетіти, потім робити ось. Ага, откуда ти знаєш?
Не дай. Ну, голову не повернув, плечі не повернув. Заднім цепану виліг. Вона тільки що в хату зайшла. Тільки що в хату зайшла. Ну, бо вона десь там банька ходить, щось там собі сюди. Ну, я останню пасу. Мама говорить, нельзя паску їсть, поки її не посвятить. Я украла одну. Я розумію, ще одну можна. Куди між паски не можна брати? Не одну. Посвячена паска. Ні! Ви на лимонні. Ні, не бери паску. Діду на цьому злом наділи, зараз побачиш. Дуже смішно, дивись. Йо, бо я спішу. Паску взяв, в них посвячено. Ну, мам, я хочу, хочу паски. Ну, добре. Вона ж тепла. Добре. Дивись. Дякую. Щас, дивись. Вкусна пасочка? Вкусна? Пасочка маленька.